Вони прямували до Чечні як на легку прогулянку і планували захопити її за лічені години. У приватних розмовах цим особисто вихвалявся тодішній міністр оборони Росії Павел Грачов. Але от біда, легка прогулянка затягнулася на цілих 2 роки і обернулася для Кремля принизливою поразкою. Мы вышли на боевое задание, а потом оказалось, что мы никому просто не нужны. И эта война тоже никому не нужна. Чеченці зуміли встояти всупереч тому, що не мали ні міцної держави, ні союзників, ні військової промисловості, ба більше навіть стрілецької зброї банально на всіх не вистачало. А от Росія вже тоді продемонструвала надзвичайну жорстокість. За допомогою танків, артилерії та потужних авіаударів вона зносила з лиця землі цілі міста. Настільки сильно бомбардувала півмільйонний Грозний, що фактично перетворила кожну будівлю на руїни. Вы в этом доме живете? В этом, да. Лише в чеченській столиці окупанти знищили 35 тисяч мешканців, серед яких близько 5 тисяч дітей. Росіяни розгромили інфраструктуру та зруйнували всі заводи і фабрики. Пройдуть роки, і таку ж тактику вони застосують в українському Маріуполі, і не лише у ньому. Друзі, вітаю! З вами канал «The Documentalist», і сьогодні ми розповідаємо про причини та наслідки Першої російсько-чеченської війни 1994-96 років. Чому Кремль так жорстоко відреагував на намагання невеличкої гірської країни здобути незалежність? Як чеченська кампанія у результаті призвела до влади сірого і непомітного муніципального чиновника Путіна і його вірного прислужника Кадирова? Чому він та очолювані ним бойовики мають мало спільного із справжніми чеченцями? Зрештою, які уроки з чеченської війни ми повинні засвоїти для себе? Як мінімум, це не йти на жодні домовленості з ворогами і не вірити їм. Я думаю, эти ребята, если мы их отдадим, они не вернутся к нам снова. Бо одного разу чеченці повірили, а вже за 3 роки окупанти набралися сил і повернулися. Залишайтеся з нами, вам точно буде цікаво. Початок 90-х. Напередодні розпаду СССР у всіх совєтських республіках активізуються націонал-патріотичні рухи. Епоха, що згодом увійде в історію під назвою «Парад суверенітетів». Не стає винятком і Чечено-Інгушська автономна республіка. У 1990 році там створюють загальнонаціональний конгрес чеченського народу на чолі з Джохаром Дудаєвим. Він ставить за мету здобуття незалежності країни та її вихід з комуністичної імперії. У жовтні 91-го за участі міжнародних спостерігачів Дудаєва обирають президентом, а місяць після того, у листопаді, він видає свій перший указ про оголошення державного суверенітету. Так Чечня виходить зі складу Союзу. Я искренне поздравляю вас и себя с первыми часами и первым днем гражданства суверенного государства. Наступного року в країні з'являється нова конституція. Згодом вона відмовляється підписувати федеративний договір із Москвою. Натомість ініціює міжурядову угоду про повне виведення російських, тобто колишніх совєтських військ з своєї території. І на початку липня останній російський солдат таки покидає територію Чечні. Солдати покидають країну, але от Москва від своїх планів приборкати її не відмовляється. Оговтавшись від політичної кризи, кремлівські політики та спецслужби намагаються загнати її назад у стіло руського міра. Спершу вони ведуть перемовини. Коли ж розмови очікуваного результату не дають, то Росія організовує транспортну та фінансову блокаду, що призводить до колапсу економіки і швидкого зубожіння населення. Паралельно спецслужби розпочинають операцію з розпалювання внутрішньочеченського збройного конфлікту. Вони щедро фінансують сили антидудаївської опозиції, постачають їм озброєння та допомагають пройти відповідну підготовку на російських воєнних базах. І крім того, дуже хитро, буцімто під приводом військових навчань, виводять з Чечні бронетехніку і все, що могло б допомогти чеченцям відстоювати свою незалежність. Пізніше у цьому сам зізнавався міністр оборони Росії Павел Грачов. Могли вывести мы около 80% тяжелой техники. По конкретно, вот что имелось в виду там под тяжелой техникой? Что это танки? Там... Это танки, бронетранспортеры, значит,
оружие залпового огня, имеется в виду «Град». БМ-21 «Град», автомобильную технику, то есть та техника, которая имеет гусеничную или колесную базу, и которая могла идти в то время своим ходом. Все це вкупі дало результат. У листопаді 1994-го танки так званої військової опозиції вриваються в Грозний. Розрахунок Кремля був простим до неможливості. Усе мало виглядати як громадянська братовбивча війна. Пізніше, та і до того, таку тактику росіяни використовували не раз, навіть в Україні. Але тоді антидудаївська опозиція зазнала нищівної поразки. Заколотники потрапили у полон, і виявилося, що серед них чимало етнічних росіян. Ті зізналися, що отримали від ФСБ завдання захопити владу, але зробити усе так, щоб збоку збройний переворот виглядав як внутрішнє чеченське протистояння. Экипажи практически во всех этих танках русские. Основное механик-водитель и наводчик. Вот это русские. Поэтому перед всем миром этих людей покажут, откуда эти танки, кто в этих танках сидит, откуда появились эти танки. Если еще до сих пор мир не понял, что идет прямая агрессия со стороны России против суверенной Чечни, я не знаю, какие еще убедительные факты могут быть. Але навіть після такого тактичного провалу керівництво РФ не відступає. У Кремлі приймають рішення про проведення великомасштабного військового вторгнення, яке називають операцією з наведення конституційного ладу. І це до болю знайомо нам, українцям. Вже 1 грудня російська авіація завдає удару по військових аеродромах Чечні, знищивши усі розташовані там літаки. А через 10 днів президент РФ Борис Єльцин офіційно підписує указ про проведення в Чеченській Республіці військової операції. Канун Дня Российской Конституции отмечен двумя событиями. Улицы городов украшены национальными флагами, а в Чечню сегодня на рассвете введены войска. Як я анонсував на початку розповіді, росіяни думали, що кампанія стане для них такою легкою прогулянкою. За планами Кремля до 13 грудня, тобто лише за 2 дні, військові мали повністю оточити та захопити Грозний, а до 19 грудня взяти під контроль усю територію країни. І на перший погляд це не виглядало чимось фантастичним, бо 30-40 тисячам солдатів російських федеральних військ, кількість яких згодом збільшили до 100-120 тисяч, протистояло створене Дудаєвим угрупування, яке заледве налічувало 15 тисяч бійців. Здебільшого це були добровольці, серед яких чимало підлітків, які вперше взяли до рук зброю. 17. Ты почему автомат взял в руку? Потому что эти козлы наказать. Кого? Русских. Кількість боєздатних танків, бронемашин, снарядів, мінометів та реактивних систем залпового вогню, які були на озброєнні у чеченців, вимірювалися одиницями. Для ополченців не вистачало навіть автоматів. Лише 3-4 загони мали серйозну організацію, а реальну злагодженість та бойовий досвід – один командний склад так званого Абхазького батальйону Шаміля Басаєва, який брав участь у війні в Карабасі, а також встиг повоювати в Абхазії. Чечня не мала ні розвиненої військової промисловості, ні надійних союзників, ні ресурсів, щоб закуповувати запчастини, ремонтувати та експлуатувати навіть ту нечисленну техніку, що залишилася після совєтської армії. Не до порівняння було і співвідношення живої сили, а відтак і мобілізаційний ресурс. Нагадаю, що станом на зараз населення Чечні складає трохи більше 1 мільйона 300 тисяч осіб. У той час населення однієї Москви – це 13 мільйонів. В таких умовах чеченські воїни мали лише одну, але суттєву перевагу – високу мотивацію та патріотизм. Вони робили ставку на легкі мобільні групи, що були оснащені гранатометами та стрілецькою зброєю. Друзі, за хвильку ми продовжимо, але якщо вам подобається наш канал та контент, який ми створюємо, то прошу підписатися на нього, бо за статистикою 70% людей, які переглядають відео, досі не зробили цього.
Також ви завжди можете підтримати нашу творчу команду через сервіс BuyMeCoffee, Монобанку чи PayPal. Усі реквізити є в описі до відео або першому закріпленому коментареві. Це дасть нам змогу створювати ще більше якісних та цікавих матеріалів. І дякую тим людям, які уже зробили донат. Кожна ваша пожертва, навіть найменша, для нас є справді відчутною і рухає нас вперед. Також нагадую, щоб ви підписувалися на наш телеграм-канал, де ми виставляємо багато матеріалів, яких немає на Ютубі. І ми продовжуємо. Після наказу Єльцина літаки без розпізнавальних знаків завдають ударів по Грозному та довколишніх районах. І тут варто сказати, що їхня тактика була такою ж, як в Україні. Масовані авіабомбардування, ракетні та артилерійські обстріли, зокрема й боєприпасами, що були заборонені міжнародними конвенціями. Через це одразу ж почали гинути мирні мешканці. И во сколько это было? Это 3 раза бомбили. Во сколько? Ну, 2:30 днем, 6:30 вечером и ночью где-то 1:30. Спершу свою причетність до ракетних атак росіяни цинічно заперечували, а міжнародна спільнота відсторонилася. Російські літаки та гелікоптери безперешкодно залітали у повітряний простір, руйнували будинки і вбивали людей, поза як у чеченців була відсутня не те щоб авіація, але й навіть зенітно-ракетні комплекси. Але от на землі усе виглядало зовсім по-іншому. На Чечню бронетанкові колони наступали з 3 напрямків – Інгушетії, Дагестану та Ставропольського краю. І перших масових утрат російська армія почала зазнавати навіть не на території Чечні, а далеко на підступах до неї. Чому? Усе просто. Тут спрацювала згуртованість закавказьких народів. Наприклад, військові, що рухалися з боку Інгушетії, були заблоковані та обстріляні місцевими. Там окупанти втратили десятки одиниць бронетехніки. Найкраща доля спіткала і колону, яка йшла з Дагестану. Багато росіян загинуло і потрапили у полон. Через це перші дні наступу нагадували не стільки вторгнення, скільки безладне спотикання через болота і сніг наляканих і голодних строковиків. Коли вони опинялися в чеченському полоні, то зізнавалися, що до серйозних бойових дій просто не готові. Сейчас там нету ни дисциплины, ничего. Потому что люди вообще слабые, солдаты слабые, они голодные, не мытые, не бритые, ничего. Нас не кормили вообще. А где вы были до Сколько вас не кормили? Много уже. Ну, приблизительно. 4-й день, Не 5 уже. даже 5-й день. Без пищи горячей. Без горячей или вообще без пищи? Без пищи, без горячей. Перші високі втрати військових та мирного населення викликали хвилю протестів у Росії. Люди виходили на мітинги. Близько 800 солдатів та офіцерів відмовилися брати участь у війні. І пізніше багатьох з них за це засудили військовим трибуналом. Зокрема, на знак протесту проти війни у відставку подав і заступник міністра оборони Борис Громов, що був ветераном афганської війни. Та усе це Єльцина і яструбів Кремля не зупиняло. Безладно, з втратами і прокльонами місцевих росіяни рухалися у бік Грозного. Щоправда, замість блискавичної перемоги до чеченської столиці загарбники зуміли дійти лише наприкінці грудня. Тож поки у Росії дивилися святкове привітання від президента, у новорічну ніч росіяни віроломно розпочали штурм Грозного. План російського командування полягав в тому, щоб просувати свої війська 4 бронетанковими колонами у напрямку до президентського палацу з подальшим його захопленням. Та не все так сталося, як гадалося. Виявилося, що у міських умовах неповороткі танки та бронетранспортери, всупереч їхній великій кількості, були абсолютно безпорадними. Ситуація ускладнювалася тим, що росіяни погано знали місцевість і завдання, не мали карт. Через нестачу солдатів і сержантів увесь підготовлений особовий склад займався управлінням бронетехнікою, а піхоти для її прикриття не було. В результаті чеченці вибивали бойові машини, десант втрачав зв'язок, організованого опору не було. У сутичках панував хаос. Уже 3 січня майже усі російські підрозділи, що зайшли у місто, були знищені. Ті, що відчували нестачу у набоях, їжі і навіть питній воді, здалися в полон. Одиниці змогли вирватися з смертельної пастки та втекти. Тоді впродовж невдалого новорічного штурму загинуло до 4 тисяч росіян. Вулиці чеченської столиці були встелені їхніми трупами. Я ранен, БМП выведено из строя.
я 10-й, блядь. Я 10-й нахожусь в вокзале. Зазначу, що російські силовики та виконавча влада до останнього приховували наміри штурму Грозного і запевняли суспільство, що врегулюють конфлікт у політичний спосіб, без зброї. Лише після важкої поразки Кремль таки визнав, що під час новорічного наступу армія зазнала втрат. Але в той самий час московська пропаганда поширювала брехливу інформацію, що війська зуміли захопити столицю. У результаті, намагаючись виправдати вигадане, 7 січня 1995 року окупанти відновили штурм Грозного. Розпочалися довготривалі та кровопролитні бої буквально за кожен квартал. Цього разу росіяни наступали більш організовано і жорсткіше, ще більш масово застосовуючи артилерію, системи залпового вогню, міномети. Вони використовували фосфорні бомби та заборонені міжнародними конвенціями термобаричні боєприпаси. З повітря хід колон підтримувала авіація, яка також не шкодувала бомб і ракет. За оцінками військових експертів, удари з повітря стали наймасштабнішими з часів бомбардування Дрездена у Другу світову. Не дивно, що дуже швидко Грозний перетворився на суцільне згарище. Це призводило до масових жертв серед мирного населення, і влаштована росіянами бійня мала жахливі наслідки. Бої за Грозний тривали до березня 95-го і завершилися падінням чеченської столиці. Тоді загинуло близько 35 тисяч мирних мешканців, з них 5 тисяч дітей, і від 10 тисяч до 12 тисяч російських солдатів. Приміром, їхня 131-ша бригада та 81-й полк після розгрому у новорічному штурмі так і не оговталися. Були виведені з бою, займалися охороною, а за кілька місяців цілілих бійців відправили додому на бази, оскільки відновити боєздатність підрозділів після важких втрат було неможливо. У той час серед чеченських бійців загинуло лише 600 осіб. Ви думаєте, тисячі трупів зупинили Кремль? Ні, ще не досягнувши військових планів щодо штурму Грозного, російські війська перейшли до наступного етапу військової операції – встановлення контролю над всією територією Чечні. З цією метою фронтова авіація знову ж таки проводила масові бомбардування чеченських міст та сіл. Але досягти успіху окупанти змогли хіба що у рівнинній місцевості. У горах, де бої велися з надзвичайною запеклістю, вони знову зазнавали поразок. Це при тому, що на середину березня 95-го чисельність угрупування сягнула близько 200 тисяч осіб. Під тиском Державної думи та громадськості російське керівництво на чолі з Борисом Єльциним було змушено розглянути можливість ведення переговорів, оскільки продовження бойових дій у Чечні могло серйозно зашкодити престижу Росії на міжнародній арені. Річ у тім, що тоді Москва готувалася до помпезного святкування 50-річчя перемоги над гітлерівською Німеччиною, і лідери провідних країн швидше за все бойкотували б цей захід. Єльцин підписав указ щодо нормалізації ситуації у Чеченській Республіці, яким оголосив мораторій на бойові дії з 28 квітня по 11 травня 1995-го. Але після недовготривалого мораторію війна знову продовжилася. У червні російські сили перегрупувалися, у тил чеченцям було закинуто російський десант, і запеклі бої розгорілися з новою силою. Тоді ж гірські населені пункти знову піддали масовим бомбардуванням з повітря. У відповідь на це один з польових командирів, Руслан Гелаєв, заявив, якщо російська авіація не припинить бомбардування гірських сіл, то він буде розстрілювати російських полонених. Тоді ж у червні Шаміль Басаєв здійснив успішну атаку на Будьоновськ, і російське керівництво під тиском міжнародної спільноти було змушено піти на чергову угоду про припинення вогню і перемовини з чеченською стороною. Того разу мир знову ж таки довго не тривав. В чеченській армії відбулася ротація, вона збільшилася, і в її лави вступали підлітки і навіть жінки. Росіяни також зброї не склали, вони все частіше вдавалися до тактики випаленої землі, перетворювали населені пункти у руїни, а згодом жорстко зачищали тих, кому вдалося вижити. У лютому 96-го окупанти розстріляли мирну демонстрацію у Грозному, а згодом підірвали рештки президентського палацу, що був символом визвольної боротьби чеченців. Бойові дії відбувалися у сусідніх з Чечнею республіках – Інгушетії та Дагестані.
Там загарбники розстрілювали цивільних, гвалтували жінок і скоювали інші злочини. Це призвело до джихаду – священної війни на захист мусульманської віри. До чеченських збройних сил почали вступати добровольці з усього світу. До речі, оголосив джихад головний муфтій Чечні Ахмад Кадиров, батько вірного путінського піхотинця Рамзана Кадирова, який продався Кремлеві, зараз вбиває та катує власний народ. Що ще треба відзначити у цій кривавій війні? У серпні 96-го невеликі групи добре організованих чеченських підрозділів, близько 1000 бійців, увійшли до Грозного та відрізали російські загони від постачання, влаштувавши їм пастку. За кілька годин вони захопили усе місто та ключові об'єкти в ньому. Російський генерал Константин Пуліковський пригрозив, що якщо чеченські війська не покинуть столицю, то впродовж 48 годин Грозний зрівняють із землею російські стратегічні бомбардувальники. Тоді зупинити кровопролиття зумів генерал Олександр Лебедь, який особисто прибув до Чечні. Той самий генерал, який перед тим відзначився війною у Придністров'ї. Ми детально розповідаємо про це у своєму блозі «Придністров'я. Російський анклав у тілі Молдови». Масхадов через Мавладию Дугова проинформировал, что стрельба прекращена, и командующий группировкой генерал-лейтенант Пуликовский доложил: первый шажок сделан. Отже, у результаті Кремль зрозумів, що здобути перемогу він не може. Під тиском світової спільноти та внутрішніх протестів опозиції російська влада була змушена укласти мирну угоду, за якою усі війська покинули територію Чечні. Це сталося у серпні 1996 року. За 4 місяці до того московські спецслужби ліквідували Дудаєва. Наказ про це також особисто віддав тодішній президент Борис Єльцин. Як це сталося? У квітні 96-го співробітники Федеральної служби контррозвідки Росії запеленгували сигнали супутникового телефона Дудаєва в одному із сіл за 30 кілометрів від Грозного. У повітря одразу злетіли 2 літаки Су-25. Дудаєв загинув у результаті ракетного удару. До речі, ще в 95-му у своєму інтерв'ю він прогнозував, що рано чи пізно військовий конфлікт буде між Росією та Україною. В Криму ще буде бойня. Украина еще схлестнется с Россией на непримиримых. Пока русизм существует, он никогда не откажется от своих амбиций. Вот сейчас вот славянская там под этой маркой. Отже, які підсумки Першої чеченської війни? За офіційною інформацією, яку визнає Москва, російська армія втратила близько 5000 бійців. Однак цифри, які подають чеченські джерела, значно вищі – це 80 тисяч убитими. У кривавій бійні загинуло до 120 тисяч мирного населення та ще 240 тисяч отримали поранення. Росія підписала договір і пообіцяла Чечні більше з нею не воювати, але обманула. Агресор протримався лише 3 роки і знову розпочав з бомбардувань Грозного. Вони були настільки потужними, що ООН визнала чеченську столицю найбільш зруйнованим містом на землі. Від колись прекрасного та жвавого Грозного за 3 місяці облоги залишилися обгорілі руїни. І так розпочалася Друга російсько-чеченська війна. Щоб виправдати її, перед тим ФСБ влаштувало серію вибухів у кількох російських містах. Все було зроблено так, щоб тінь упала на чеченських терористів. Саме Друга чеченська війна допомогла переконати хворого, часто п'яного і травмованого першим конфліктом Єльцина віддати владу нікому невідомому колишньому агенту КГБ Владимиру Путіну, який пообіцяв відновити порядок і помститися за російську поразку. Ми будемо переслідувати терористів везде. В аеропорту. Значить, ви ж мене извините, в туалеті поймаємо і в сортирі їх замочимо, в кінці концов. Все, вопрос закрит окончательно. У Чечні Москва таки зуміла добитися свого. Республіка вже давно лягла під імперію.
У Грозному триває косметичний ремонт і тимчасовий мир, але за ширмою процвітання і численних кав'ярень на вулицях столиці існує республіка страху, в якій окупанти у формі і без неї продовжують своє безкарне, жорстоке правління. Нещодавнє минуле можна згадувати лише пошепки. Навіть за сімейним столом чеченці не наважуються критикувати ставленика Путіна Рамзана Кадирова, адже за це їх можуть арештувати, катувати або й взагалі стратити. Саме тому більшість чеченців очікують, що одного дня розпочнеться третя війна з Московією, і цього разу вони таки здобудуть остаточну перемогу. Для нас ця історія урок, що йти на домовленості та фальшиві перемир'я з Кремлем не можна. Друзі, з вами був канал «The Documentalist». Якщо вам сподобалася ця розповідь, то я хочу порекомендувати канал «Ціна держави». У ньому про війни та військові конфлікти, економіку, інвестиції, тоталітаризм і демократію. Неймовірні ідеї, що піднімали з колін нації або, навпаки, перетворювали успішні країни на банкрутів. Переходьте, їхні випуски справді цікаві, тому щиро раджу. Бережіть себе, зустрінемось.